Слава Україні, друзі! Тільки щойно повернувся додому, був по справах, вирішували багато питань своїх. І так, з'явився я знов на зв'язку в інтернеті і побачив там знайоме лице, яке якби дискредитує в ефірі, там поливає брудом Рустама Ташбаєва. Там цей Олександр Золотухін, там спочатку з'явився такий Артем Форманюк, зараз з'явиться ще хтось. Привіт всім, друзі, привіт. І це вже називається висижені системою яйця, які починають трошки вилуплюватися. Давайте звернемо увагу на те, як коли пройшов конгрес, 3 місяці до цього, як він афішувався, скільки було справ, потім люди починають обирати свого кандидата. Такий мовчок, знаєте, мовчок. Це, але яйця, вони висижувалися системою. І до сих пір вони висижуються. Далі вони починають вилуплюватися, квакати, воняти і тому подібне. Системні починають працювати. Вони думають, що ж робити з цим рухом, що ж з ним робити, з цим Іваном Бубенчиком, з цим, розумієте? Тут у нас нормальна собі гра. Привіт, Серега, привіт всім, хлопці. Нормальна собі гра, да? Там фашисти проти комуністів, комуністи проти фашистів. Ми тут устраємо кровопролиття, там заробляємо гроші на цьому. Є якби всі привіди для того, щоб тут розкачувати ситуацію в державі, виставляти охорону, щоб охороняти зразу себе з Нацгвардії і тому подібне. І якби все якби йде в нормі, да? І тут з'являється якийсь Іван Бубенчик, з'являється якийсь рух, люди, які починають підтримувати конгрес, там Ташбаєв, там якийсь генерал, як мене там називається, і там Форманюк, який мене вообще взагалі, я його не знаю, хто це такий вообще взагалі, який лазить там по моїй сторінці, там десь вибирає там фотографії, там ще щось там проробляє там мене, там звідки-то взявся цей Форманюк, взагалі я не знаю. Але взявся, розумієте, звідки нарисувався. І там так само зараз нарисовуються всі ті, хто буде дискредитувати народний рух. Вони починають з'являтися, їм діватися нема куди. Вони будуть починати лаяти безпідставно. Вони не будуть не пояснювати нічого. Просто нести бруд. Але для всіх людей, які на сьогоднішній день, не знаю, хто такий там Золотухін, я хочу декілька сказати таких логічних, розумних таких пояснювань. Я думаю, ви зрозумієте даже те, коли ви його не знаєте. Зараз я вам хочу пояснити. Дивіться, він каже, що Рустам, ти обзивав мене мусорською шестеркою там. Я, прослухавши його стрім, підтверджую. Олександр Золотухін, ти мусорською. А зараз я це поясню. Що це за відео звернення? Проаналізуєте стрім, хто дивився. Рустам підійшов ко мені, говорить, треба прослідити мусоров, там, да, там, троїх чоловік, Терещука, посмотреть, де машина, і треба грохнути. Чуєш? Та ти реально, друже, ти мусор. Самий звичайний, звичайнісінький мусор. Ти даєш свідчення на людину. Зараз дивиться там Терещук, дивиться там якесь яблуко є, ще щось.
чи йому покажуть, чи ще щось. Ти даєш свідчення конкретно проти людини. Я не знаю, правда це чи ні, але я хочу сказати, це є дійсно по-перше, такий приклад того, і якби я впевнений в тому, що ти мусор. І ти конкретно на людину несеш бруд, що вона когось хотіла вбити, і ще їй указуєш фамілії, прізвища, і указуєш, розказуєш, ти свідчиш, як воно мало бути, і як воно там. Ти мусор, і все. Ну, але насчет того, що шістерка, да? Я зараз хочу так само сказати. Ти, ця людина, Олександр Золотухін, в 2016 році, він якби хотів забрати там, ніхто СБУ не знала, що з нами робити, там ФСБ, я маю на увазі правильно назвати. Зібрався в 2016 році РПС, качав ситуацію, да, там, проти Порошенка, Авакова, там, Яценюка, цих покидьків. І тут ніхто із каналів взагалі нас не знімав. До речі, у мене на сторінці є такий фільм, відео, «Паралель» називається. Подивіться, ця «Паралель» там проводиться постійно, як вона на мітингах, як відпрацьовує ФСБ. Перше, воно витісняє всіх, хто знімає, це хто стримить, хто дає якусь інформацію народові в той час, коли всі ЗМІ мовчать. Тому там він, той 17-й, я не знаю, що це за канал, я знаю, що він сам на ньому, на тому каналі давав, є відео, де він там інтерв'ю давав, потім він каже, що це сєпарський канал. І мені абсолютно начхати, сєпарських і таких, чиїх каналів не буває. Буває канал, який каже правду, чи канал, який каже брехню. Це військові бувають сєпари, да, і там українці, то так, ми розуміємо це. А канал – це той, хто дає, висвітлює події правдиві і брехливі. На той час цей канал висвітлював, стримив постійно те, що відбувалося на Майдані, чим заважав цій владі. І тут появляється цей Золотухін, починає там побіжав, там це ганьбить РПС, потім приходить РПС, він бреше, що він нічого не казав. Коротше, це звичайна шестерка, яка виконує накази. Люди, я просто хочу сказати вам всім, я ні в коєму разі не збираюся переходити в сперечання з якимись там формюками там, чи гамнюками, чи з якимись там золотухиними, ржавухиними, я не знаю. Я просто до вашого відома доношу те, що коли людина свідчить на людину відверто і захищає мусорів, да, яких навіть там, якщо хтось планував щось там робити, чи там це, значить, він Терещуку повідомляє, що Терещук, тебе хотіли вбити, ти бачиш, я тобі кажу, ти розумієш, що от, і цей Рустам мені заказував. Я ще більше вам скажу, я буду обрехувати. Це що, типа, програмка СБУ, вернісь живим домой, чи що, Золотухи? Це ж є, ну, розумієте, це запах, вонь, навіть сіпарська, троляча. Розумієте, це є, я насправді хочу сказати так, що Рустам – це людина. Іван Бубенчик – це людина, я – це людина. От ми зараз спілкуємося, да, там, кожен з вас, а потім іде, каже, вони там в туалеті сидить, розумієш? Чи їсти хоче, чи ще щось. Якісь є там дратування, які посещають, емоції, може там спокійність, боязливість, там, сміливість. Ми, якби, люди, розумієте? Але ми не звертаємо, ніхто не обожесляє Рустама, ніхто не обожесляє Бубенчика. Ми ж розуміємо всі загалом, що це є наш механізм народного рятування України. Тому всі ці яєчки, які зараз будуть виколупуватися, ви просто беріть їх так, це я кажу для людей, хто той, хто розуміє, і так хоп на галочку, розумієте? І тоді ви зможете повідомляти іншу людину, що не звертай уваги, друже, це є троль, дивись. І тільки раз про нього всі питання, де він дратував, де він що. І ви зрозумієте, що це є дійсно, не, ну, воно не потребує уваги навіть до цього.
Бо багато людей з вас, я вірю, я знаю, що ви десь комусь сказати щось, він теж емоційно намагається відповісти, там пише щось, он там, знаєте, там, щоб переписується, але це може бути просто дратування, розумієте? І хтось сміється з вас. Хтось сміється і намагається просто облити брудом, закритися і сміятися. Он там натякає, там, ну, грубо кажучи, там Золотухін на мене, там, не називаючи мого імені, типу, що він там генерал, там, боровся з гральним закладом, типу, що політв'язень. А де, ну, типу, що я там, типу, про тих гральних закладів, що я там мав якусь зацікавленість. Ну, там же є зацікавленість. Ти, він просто, оце є його довід. Там же є, ну, зацікавленість, да, там же ж він щось там, це не є довід вообще, взагалі. Це просто реальна, ну, брехня, безпідставна. Так само Форманюк, так і само він Рустама каже, ви зверніть увагу, як він каже, він ідеї крав у нас. Тобто це Рустама ідеї, а кажеться, це ідеї Золотухіна. Він каже, що я третій Майдан організовував він, а Рустам чогось після розмови Золотухіна з якимось там сотником, Рустам, він якби не спогодився уходити. А я йому кажу, ти уходь, бо будуть проблеми. Ну, це він організовував цей Майдан. І Рустам не уходить, розумієте? Не уходить. І той сотник, коротше, і там нормальні хлопці його увезли кудись, там, під Борисполь, там, на це. У нас на під Борисполь Золотухін увозили, блін, майданівців, блядь, ФСБшники з Майдану, щоб ти розумів собі ситуацію. І на під Борисполем там тіряли їх десь в лісах, і замерзших знаходили майданівців. Ти, це галіме, розумієте, сєпарське чмо, яке навіть не розуміє наше відчуття українське, наскільки воно реальне. То, що там намалювати там прапор ззаді, я сотник там, який, якийсь там з Холодного Яру, блядь. Ти дебіл, ти сєпарський, тебе, блядь, вже щолкують отак от бандерівці, блядь. І всі знають. А це ще те, що завиняло, ну це, блядь, яїчка драконова, системне, блядь. Таке паршиве, що капець. Так само і Форманюк, який там ставить руку, там, так, щоб отак, дивіться, отак, отак ставить і на фотографію, отак, тут же стілець стоїть, отак, щоб біцепс більше був. Отак, більше біцепс. І так сфотографувався, я Форманюк. Знаєте, це, ну, люди, які трошечки, ну, з розумом у них не дуже в порядку, і вони намагаються якось себе проявити. І ці люди намагаються нести бруд, брехню, вигадувати щось, ковирятися, розумієте? Це все є політичний бруд, як я указав в стримі, що це є політичний бруд, політичні плітки, це є замовлення. Замовлення проїсходить не так, як кожен з вас може вважати, там прийшли, дали гроші, так теж буває. Воно, я вважаю, що проїсходить зовсім по-іншому. Воно починають льстити, дружити там з тобою, кудись возити, катати, там щось замилювати очі, а потім кажуть, ти вон бачив, що там, і починають направляти. Це є такий засіб, ну, методика КГБ, провокації один з одним, стички, розумієте, для того, щоб дискредитувати військо, тобто вивести, деморалізувати, правильно, вибачаю сказати, військо, яке сконцентроване і починає зорганізовуватися проти ворога. Для цього засилаються такі собі інтриганти, які починають безпідставно щось робити, да, і починається от у нас таке, а що він сказав, а що це таке, а що він каже, що це таке. Ми всі розуміємо те, що ніхто нам не платить гроші. Ви всі це знаєте. Ті, хто мають сьогодні відношення до України, до народу, ви розумієте, в нас є реальна те, що є, те, що маємо, то й маємо. Скидуємося, он мій там побратим скинувся там раз там, у нього там бікборд там висить, той зробив листовки з-за кордону Микола там хтось, той там ще щось, розумієте? Це все ми взагалом робимо. На нашу нам
Це що, виходить, демонстрація, що ми демонструємо, насправді є гроші, а ми людей там це, на карточку, на це, заставу збирати. Все це зрозуміло. Ідеї Рустама, це є ідеї, по-перше, Рустама, які Бог йому дає, правильно? Комусь Бог дає інший дар, да, там, для того, щоб, ну, якби, мудрості, і іншому дає там пильності, уваги. Тому все це робить якби природна сила правди, по-перше. І я вірю, що вона доробиться діло до кінця. І ці драконові яєчки, які, ну, знаєте, просто на сьогоднішній день настільки безпідставні, я ще кажу, що ну, це є просто брехня. Тим більше, дивіться, у нас є така ситуація. Я після цього стріму, що я сказав, Золотухін, я бачу, як він спрацював, я поняв цю тему з приводу того, що Рустам спецслужби там пробили, що він був в Москві. А в мене до тебе питання, Золотухін. А ти звідки це знаєш, що спецслужби пробили, що він був в Москві? Як ви, за одним столом сиділи з ним? Це вигадка. Це вигадка після того, як я, коли я сказав, там є такий Горбаченко, КГБіст, там і зі своєю компашкою, який засвітився в Фейсбуці, от буквально це останній стрім, в Фейсбуці, в геолокації, Наталія Мобіла його просто, грубо кажучи, КГБшника прибіла. Тому що вона розуміє, що таке Фейсбук, і він не змінив геолокацію і з'явився з Москви. Людина просто писала коментарі, а тут вона думала, що ніхто цього не зрозуміє. А грає себе патріота, зараз підтримує там Фарманюка, я впевнений, буде підтримувати і Золотухіна. Їм діватися нема, тому шоблу нема куди. Їх вже сам Бог зжимає, отаке очерчує. Іменно родоначальник наші пращури їх, отаких чекістів просто, таке коло, знаєте, і в цьому колі ви знаєте, що з ними всіми буде і станеться. По-перше, ми їх бачимо всіх. Тому, що я хотів сказати, якщо 400 коментарів люди бачили це спілкування, і дійсно була про це розмова в соцмережах, і люди знають, про що я зараз кажу, да, з приводу людину зашухерили, як би сказати, чекіста, а не людину, вибачаюсь, то, що він був з Москви, писав, це факт, це люди знають. А те, що спецслужби там, які, блін, спецслужби там, де доводи? Я скажу, що спецслужби там тебе в жопу там щось тобі робили. Ну це ж, блін, ну безглузда. Це мені як? Це теж спецслужби, і що, це треба висвітлювати, казати це в ефірі, так? Так, я признаю таку ситуацію, що я погано ставлюся до Яроша, погано, негативно ставлюся до Білецького, які не помстилися за побратима Сашка Білого, так? Які мали повститися не просто, що я так собі вважав, а які казали, що вони буде відставка Авакову, що вони його, це є покидьок і ще щось. І це люди бачили все. І після цього, як вони цілували йому ручки, там, грубо кажучи, тиснули, получали ордени, співпрацювали. Це є зрада, це є гидота, це є бруд, це є взагалі саме таке фу. Але ж це має підставу, я маю підстави на те, щоб це казати. І я це маю право казати. А коли ти кажеш там, типу такі, як Золотухін чи Форманюк, там про когось там, про торнадівців чи ще щось. Звідки ви це знаєте? Ви що там працюєте чи що всі? Той спецслужби там вичись за столом сидів, той знає, що там торнадо робило. Ти що там, Форманюк, з Матіусом там чи що, блін, тискаєш, ну, типу, один одного, чи що? Що ви знаєте все це? Так ви, якщо знаєте, ви факти, доводи, щоб люди бачили всі. А це все політична заказуха, брудятина, все це є ганебно, і це є зрозуміло для вас. І також зрозуміло для нас. Тому, що я хочу сказати всім КГБістам і чекістам, ви знаходитеся в оточенні,
так як ви знаходитеся на території України, і скоро вам капздец. Так само, як я попереджав Беркут на Майдані, ще як тільки починалося, і в рупор їм кричав, що здавайтесь, ви знаходитеся на території України. Це є Україна, ви в оточенні. Вони, може, думали, що це смішно, але факт фактом. Так само всі чекісти, кегібісти, вся краснопузна там шушваль, яка прикривається нашою символікою наших пращурів, дідів і всіх козаків. Це все не допоможе, бо є, це як балонка, яка з родословної біжить і доказує, що вона дох. Це нереально. Ви, звичайно, дворова болонка, ви не є породні. В Україні живуть породні. Ми один одного добре знаємо, відчуваємо. Ми ставимося до правди з повагою, тому правда свідчить нам про себе. І правда відкриває нам таких, як ви. Дуже легко, просто, на всіх підставах, зрозуміло і прозоро. Але ваша муть, бруд, незрозумілість, невнятність – це є ваше кредо. І коли ви там розказуєте про Сашка Білого, там ще щось, я б хотів подивитися, якби ви розказували зараз би. Скоріше за все, ви проти нього воювали вже ствол на ствол. Вам діватися нікуди не було. Тому давайте триматися правди. Давайте триматися розсуду, розуму і рухатися. Слава Богу і слава Україні і роду нашому, великому українському, за те, що ми є, за те, що нас так багато, і це вже є, нам натякає на те, що ми є переможцями, ми переможемо. Всі великий привіт, друзі. Всім я вважаю зрозуміло про те, що я кажу, що ну, якби рухаємося так само, робимо борди, не озирає на те, що кажуть, що сам Тарута чи Рубінович може сьогодні писати, а той, хто робить бігборд, той не голосуємо за нього там суспільству. Ні, ми будемо робити Івана Бубенчика, ми будемо цей механізм, їм отак от прям в зрачок отак перед хатою ставити, для того, щоб вони розуміли, що це саме їхній кінець і він близько. Тому слава Україні, друзі, не буду затримувати вас. Тоді з Богом. Всім велике вітання від моєї родини, від мене особисто. З Богом.